9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. На Донбасі внаслідок ворожих обстрілів поранений український військовий. Це водій-санітар. Він у тяжкому стані. Поранення чоловік отримав під час обстрілу селища Невельського. Там пошкоджено 9 будинків, 3 повністю зруйновані. Жертв цивільних немає. Загалом, за останню добу з боку окупантів зафіксовані 19 порушень режиму тиші. Супротивник застосував міномети 120-го калібру, протитанковий ракетний комплекс, гранатомети і артилерію. Українські захисники відкривали вогонь у відповідь і змусили найманців припинити обстріли. Недавно 120-й міномет нас обстріляв. Ну, ніхто не думав, що буде цілий 120-й. Ну, попало чітко сюди нам. Отам, де Вася стоїть, отам я стояв. Не знаю, як мене осколками не зацепило, але ударною волною мене закинуло аж всередину бліндаж. Останні дні стріляє снайпер ось з ближніх позицій. В Україну прибули 80 тисяч кілограмів боєприпасів із США. Як повідомило американське посольство в Україні, це було четверте постачання Сполученими Штатами в рамках додаткової безпекової допомоги в розмірі 60 мільйонів доларів. Про її виділення стало відомо у серпні напередодні зустрічі Джо Байдена із Володимиром Зеленським. Британія готова перекинути до України 600 військових через загрозу російського вторгнення. Про це пише британське видання The Mirror. Мовляв, повідомлення про ймовірне відрядження отримали підрозділи спеціальної авіадесантної служби та парашутного полку. Підготовка почалася після того, як керівництво оборонних відомств та розвідки поінформували британський уряд про реальну загрозу з боку Москви для України і Заходу. Раніше про потенційне вторгнення російських військ до України європейських союзників попереджали США. У прикордонних з Білоруссю областях України можуть запровадити надзвичайний стан у разі загострення ситуації. Про це заявив міністр внутрішніх справ Денис Монастирський. За словами урядовця, визначені місця дислокації бійців для посилення прикордонної служби, Нацгвардії та поліції. Монастирський також повідомив, що Україна впродовж наступних 2 років планує облаштувати державний кордон із Білоруссю. Що зараз відбувається на кордоні Білорусі з ЄС, знає Ольга Жидецька. Ірак вивезе своїх громадян із Білорусі. На 18 листопада запланований перший евакуаційний рейс для мігрантів, що застрягли на білоруському кордоні після невдалих спроб потрапити до ЄС. За офіційними даними Мінська, у стихійних таборах нині перебуває близько 2000 людей. Більшість із них – іракські курди. Тим часом польські прикордонники стверджують, що білоруські силовики готують великий прорив нелегалів через кордон. Їх нібито спеціально інструктують, а в мігрантських чатах шириться повідомлення про те, що людей озброюють ножами. Мігрантам підвозять дрова та воду. Білоруський Червоний Хрест також роздає їм продукти. Але ми також бачимо, що білоруські солдати готуються до тривалого перебування цих людей біля кордону. З огляду на ситуацію, позапланові навчання поблизу державної межі з Білоруссю розпочала Латвія, щоб бути напоготові, якщо шукачі притулку рушать до країни. Через міграційну кризу Євросоюз сьогодні запроваджує нові санкції проти Білорусі. Про це повідомив верховний представник ЄС із закордонних справ і політики безпеки Жозеп Борель. Очікується, що обмеження торкнуться близько 30 фізичних та юридичних осіб, зокрема міністра закордонних справ Білорусі Володимира Макея та авіакомпанії, які доправляли нелегалів з Близького Сходу до Мінська. Ситуація, що склалася, неприйнятна і має бути припинена. Людей не можна використовувати як зброю. Натомість у Сполучених Штатах вважають, що мігрантська криза, яку спровокувала Білорусь, спрямована на відвертання уваги від дій Росії на кордоні з Україною. Останніми тижнями світові розвідки констатують стягування російських військ та техніки у регіони, що межують з нашою державою. Ольга Жудецька, новини, телеканал «Інтер». Майже 11 тисяч заражень ковідом зафіксовано в Україні за попередню добу. Одужало трохи більше, понад 11 тисяч. Померли 442 людини. Найбільше нових інфікувань у Дніпропетровській, Одеській, Миколаївській та Харківській областях. Усього вакцинували майже 21 мільйон українців, з них повністю щеплені 8 мільйонів 722 тисячі людей. У Львові для вагітних створили окремий пункт вакцинації, щоб жінки при надії не сиділи в загальних чергах. Чи охоче щеплюються там і яка ситуація загалом із темпами вакцинації і поширенням ковіду на Львівщині, розкажуть наші кореспонденти. Такого центру нема ніде в Україні. Тут вакцинують лише вагітних.
Ми хочемо забрати жінок з тих черг, які є на вакцинацію, щоб вони не стояли в тих чергах, не інфікувалися там. Черг немає. Роблять щеплення лише за попереднім записом. Вагітним до чи після ін'єкції пропонують безкоштовне обстеження. А ще окрему палату, щоб відпочити після уколу. Палата денного стаціонару. Так, хто хоче, собі може присісти, є необхідні, жінка собі може прилягти і тут певний час собі відпочити. Марія на 9-му місяці вагітності. Після довгих роздумів і консультацій лікарів усе ж вирішила імунізуватися. Не було часу, бажання, трошки сумнівалася. Дуже багато за і проти. І дуже багато думок різних. Тепер я переконалася, що краще вакцинуватися, чим потім переносити ваші хвороби. Загалом в області щодня щеплюється понад 18 тисяч людей. Утім, цього недостатньо, бо за планом МОЗу щеплень треба на 5 тисяч більше. Нині на Львівщині повністю вакцинованих лише чверть населення. А для колективного імунітету слід втричі підвищити показники. Чомусь все-таки є недовіра до потреби вакцинації. Статистично навіть доведено, що вакцинація все-таки це є єдиний фактично засіб, щоб як не захворіти, то по крайній мірі перенести захворювання в досить легкій формі. І за доказами не треба ходити далеко. Це 8-ма міська клінічна лікарня Львова. І 90% хворих тут щеплень не мають. Із 212 пацієнтів 11 в реанімації. Сьогодні біля стін лікарні черг швидких із хворими немає. І вже кілька днів поспіль додому виписують більше пацієнтів, аніж ушпиталюють. Ми не можемо відзначити зараз безпосередньо в дану хвилину, що пік захворюваності пішов на спад. Проте є динаміка стабільності. Це вже є важливо, що немає прогресування. Тож істотного зменшення кількості хворих на Львівщині, за прогнозами медиків, варто очікувати вже наприкінці цього місяця. Анна Каменєва, Христина Гашенко, Юрій Голубінка, телеканал «Інтер», Львів. Досить дистанційки. Освітяни в окремих регіонах виходять на роботу у класи. Віднині повернуться за парти учні молодших класів у Львові, Черкасах і Сумах. А всі без винятку школярі знову підуть до навчальних закладів у Рівному, Чернівцях та Харкові. Частину шкіл відкриють у Чернігові, Житомирі і Дніпрі. У Києві через зростання захворюваності серед дітей школи залишаються працювати онлайн. Щонайменше до 21 листопада. Голова Європейського бюро ООС Ганс Клюг назвав школи рушієм пандемії і порадив масово вакцинувати дітей проти ковіду. На сьогодні в Україні близько 40 тисяч підлітків від 12 років зробили щеплення від коронавірусної інфекції. Але для імунізації неповнолітнім потрібно виконати низку умов. Детальніше про це Ольга Клюєва. 15-річний Константин Іванченко, хоча торік і хворів на ковід, вирішив щепитися проти коронавірусу. Побічних ефектів від ін'єкції не було жодного. Я знаю, що вакцинування дає можливість вільно подорожувати, заходити у кафе та взагалі чувствувати себе вільною людиною. Це рішення було прийнято з моїми батьками, з татом та мамою. Щоб імунізувати неповнолітніх проти ковіду, потрібна не лише письмова згода батьків. Вакцинація можлива лише за умови наявності всіх інших необхідних щеплень. Пріоритет – вакцинація обов'язковими щепленнями відповідно до календаря. Дитина вакцинована обов'язковими щепленнями проти інфекцій, які визначені в законодавстві, в календарі. І дитину можна направляти на щеплення від коронавірусної хвороби. Близько 37 тисяч щеплень, якщо порахувати, вже проведено дітям від 12 років проти коронавірусної хвороби. Нова хвиля пандемії, в якій домінує агресивний штам Дельта, призвела до складнішого перебігу захворювання у дітей. Ситуація захворювання на COVID-19 у дітей надзвичайно серйозна, тому що ми бачимо велику кількість госпіталізацій, ми бачимо, що госпіталізується дуже багато дітей, які потребують кисню, і насправді реанімаційні відділення також майже повністю заповнені, і там постійно лежать діти, і ми бачимо навіть смертельні випадки у дітей, чого практично ми не бачили про попередніх хвилях. В інших країнах теж є багато даних про те, що діти хворіють тяжче і що вони частіше помирають. Вакцина Комірнаті від Pfizer – єдина дозволена в Україні для щеплення дітей від 12 років. У Сполучених Штатах та деяких європейських країнах цей препарат дозволили колоти з 5 років. Як показує світовий досвід, діти переносять вакцинацію проти ковіду набагато легше, ніж дорослі. У Франції отримали щеплення більше 50% підлітків проти COVID-19.
Майже половина захищена підлітків в Сполучених Штатах Америки. На сьогодні більшість експертів у світі вважають, що діти також мають бути захищені. Наразі в Україні вакцинація дітей проти ковіду не набула масового характеру. Ольга Клюєва, Андрій Костюк, новини, телеканал «Інтер». На Рівненщині Нацслужба здоров'я вимагає від районної лікарні повернути бюджету 11 мільйонів гривень. Це так звані ковідні гроші, які медзаклад отримав ще навесні і витратив. Профільна комісія знайшла порушення і НСЗУ розірвала з лікарнею договір. Та чи справді медики винні? У ситуацію розбиралася Сніжана Сидорук. Ми на території лікарні у місті Сарни. Тутешні медики першими на Рівненщині вступили в боротьбу з ковідом. Саме сюди наприкінці березня 2020-го почали звозити хворих з симптомами до того незнаної недуги. Тут померла і перша пацієнтка, у якої офіційно підтвердили коронавірус. Ірина на передові боротьби із ковідом від самого початку. Згадує, тоді навіть не розуміли, з чим матимуть справу. Поступила нас жіночка. Жартувала, нічого по ній не можна було сказати, єдине, що була в неї задишка і кашель. Пролежавши в нас вона 4 години, вона померла. Ми не могли оговтатися дуже довго. І відтоді через лікарню пройшла не одна тисяча пацієнтів. До медзакладу везуть і нині з інших міст. Лікарня визначена як госпітальна база для хворих із коронавірусною інфекцією. До кінця цього року мала підписаний з НСЗУ так званий ковідний пакет. Але навесні профільна комісія знайшла порушення і договір з медзакладом зупинила. Це порушення інфекційного контролю, мається на увазі розділення потоків пацієнтів, які з ковідом, а без ковіда. Далі команди, які працюють з ковідними пацієнтами, вони не мали бути залучені до роботи з іншими пацієнтами, а це також порушувалось. В них було ліків на 1 мільйон 200 тисяч гривень, там трохи більше, а у звітах вони звітували за 289 тисяч гривень. Нацслужба здоров'я вимагає повернути 11 мільйонів гривень, які перерахували лікарні за ковідних хворих у квітні-травні цьогоріч. Та головний лікар медзакладу з рішенням не погоджується. Каже, позиватиметься до суду. З тих 11 мільйонів, фактично 9 мільйонів – це є фонд заробітної плати оцих людей. Плюс в цей перелік входить медикаменти окремо, плюс засоби індивідуального захисту. Про відшкодування коштів у сумі 11 мільйонів гривень готується юридичне обґрунтування щодо заперечення такого позову і буде подано відповідні документи до Національної служби здоров'я. А поки триває суперечка, лікарня працює і далі приймає пацієнтів з коронавірусом. Три тижні працюємо фактично в холосту. Тобто нам ніхто не дає жодної копійки, ми працюємо на залишках. Такий наплив, як нас на сьогоднішній день, ми фактично за цей місяць десь витратимо фактично 6 мільйонів. А резерв у нас не безмежний. Що буде з лікарнею, коли резерви закінчаться, медики бояться навіть уявити. Розраховувати на Нацслужбу здоров'я вже не доводиться. Бо там категоричні. Кажуть, поки лікарня не поверне 11 мільйонів, додаткового фінансування не буде. Сніжана Сидорук, Тетяна Радченко, Микола Василюк, телеканал «Інтер», Рівненська область. В Ізраїлі схвалили ковід-імунізацію дітей від 5 до 11 років. МОЗ країни вважає, що без вакцинації цієї вікової групи неможливо досягти колективного імунітету. Напередодні у світі на коронавірус захворіли 358 тисяч людей, понад 4,5 тисячі померли. Найгірша ситуація в Росії, далі Велика Британія, Німеччина та США. Україна в цьому переліку шоста. Австрія посилює карантин для невакцинованих. Від сьогодні громадяни, які не зробили щеплення проти ковіду, зможуть залишати свої домівки лише в разі нагальної потреби, щоб купити товари першої потреби або поїхати на роботу. Таких в країні близько 2 мільйонів. Попередньо обмеження запроваджують на 10 днів. Раніше нещепленим заборонили відвідувати заклади харчування, спортзали, перукарні, а також збиратися групами більш як 25 людей. Проти посилення карантину напередодні мітингували сотні людей в нідерландському місті Леуварден. Акція переросла в заворушення, затримало 1,5 десятка протестувальників. Вони жбурляли у правоохоронців пляшки і петарди. Через сплеск захворюваності в Нідерландах на 3 тижні запровадили додаткові вимоги. Обмежено роботу харчових закладів, перукарень, салонів краси. У ресторани і крамниці пускають лише з сертифікатом про щеплення або негативним тестом на коронавірус.
Єлизавета ІІ через нездужання скасувала участь в щорічній церемонії поминання загиблих у війнах. 95-річна монархиня потягла спину і дуже розчарована таким поворотом подій, повідомили у Букінгемському палаці. Британська королева мала взяти участь в традиційній хвилині мовчання біля меморіалу Кеннотаф у центрі Лондона, а потім ошолити процесію з покладанням вінків. Квіти від її імені поклав принц Уельський. Різдво не за горами. В Лос-Анджелесі до свят підготували тамтешні ботанічні сади і встановили розкішну ілюмінацію. Як усе виглядає, дивіться далі. Два десятки інсталяцій, 30 кілометрів кабелю та понад мільйон лампочок. Так до Різдва причепурили ботанічний сад у Лос-Анджелесі. Одне з найулюбленіших міст відвідувачів – 1,5-кілометрова світлова алея. Це створили митці з Австралії. На одну цю інсталяцію пішло понад 100 тисяч світлодіодних лампочок. Це те місце, де стають на коліно та пропонують руку і серце. Дуже романтично. Торік, коли ми робили таке в Чикаго, там було понад 50 освічень у коханні. Романтики додають музичні композиції, підібрані окремо до кожної інсталяції. Все це дійство під назвою «Світловий пейзаж» знайоме британцям майже 10 років. На свята його влаштовують у королівських ботанічних садах. До США світлове шоу почали возити нещодавно. Жителі міста Янголів побачили таке уперше. Неперевершено. Я насолоджуюсь видовищем, музикою та відпочинком. Після ковід-пандемії людям необхідно відчути радість, а від цього просто перехоплює дух. Це найкраще, що я бачила. Ще тут можна походити, все роздивитися зблизька. Це супер класно. Подекуди замість світлодіодів використали смолоскипи. Це світлове шоу розкриває наші ботанічні колекції так, як ніколи раніше. Завдяки ілюмінації можна по-новому побачити десятки тисяч видів рослин. Для нашого ботанічного саду це неабиякий успіх. Сподіваюся, до нас завітають ті, хто досі тут не був. Світлове дійство в Лос-Анджелесському ботсаду триватиме до середини січня. Катерина Кравець, новини, телеканал Інтер. В Італії білий трюфель заважки 830 грамів продали за 103 тисячі євро. Урочисті торги відбулися у замку 13 століття у провінції П'ємонт. Коштовний делікатес придбав італійський шеф-кухар Умберто Бомбана для свого ресторану в Гонконзі. Білий трюфель – один з найдорожчих грибів у світі. Має унікальний смак, аромат, росте під землею і знайти його можуть лише спеціально навчені собаки. Як розвиватимуться події, дивіться вже випуску «Опівдні». А у мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі завтра зранку.